Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Життя у неволі. Історію родини, яка півтора роки провела в окупованому селі Солодка Балка, розкажемо далі. Хату нашу побило, черепицю, вікна повибивало. От, чоловік там ховався в підвалі, а я була вже тут в місті Запоріжжі. У Заводському районі триває переобладнання підвалів у школах під укриття. Який вигляд мають оновлені сховища – далі у випуску. У Запоріжжі триває ремонт водостічних систем. Де оновлювали комунікації цього разу – розкажемо за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні. В ніч на 13 вересня окупанти вдарили ударними безпілотниками по Одещині. Руйнувань зазнала припортова інфраструктура, транспорт та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Внаслідок атаки поранення отримало 7 людей, їх госпіталізували. Постраждало 7 цивільних осіб, 6 людей у Рені та один в Ізмаїлі. Двоє чоловіків з Рені у тяжкому стані в палаті інтенсивної терапії. Сьогодні їх транспортують в Одесу. Четверо інших в стані середньої важкості продовжують лікування в місті Рені. Постраждалому з Ізмаїлу була надана медична допомога в лікарні. Нині чоловік вже вдома. Внаслідок обстрілів поранено людей і на Херсонщині. Зокрема, внаслідок вибуху постраждав 20-річний поліцейський у Садовому. Також поранення отримав місцевий житель. Близько 10-ї ранку ворог знову вдарив по Херсонщині. Внаслідок удару по одраду Кам'янця постраждало двоє людей. Їх госпіталізували з пораненнями голови, грудної клітини, мінно-вибуховими травмами та контузією. Бив ворог і по Харківщині. У Козачій Лопані внаслідок обстрілу частково пошкоджено фасадну двоповерхову частину пожежно-рятувального посту. Вибиті вікна у будівлі частини, пошкоджено один службовий автомобіль та 4 приватні. У селі Вовчанські хутори внаслідок обстрілу пошкоджено один приватний будинок. Постраждалих немає. Разом з тим у ГУР підтвердили, що внаслідок удару української авіації по судно-ремонтному заводу в Севастополі ушкоджень зазнали два судна окупантів. Йдеться про дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону» та великий десантний корабель «Мінськ», які стояли на ремонті. Тим часом всі атаки окупантів на Донеччині обернулися для них великими втратами, як у живій силі, так і в техніці. Водночас на Херсонщині триває контрбатарейна боротьба. Підрозділам ракетних військ і артилерії та безпілотних систем уражено 10 артилерійських засобів, 2 зенітно-ракетних комплекси, район зосередження особового складу, станцію радіоелектронної боротьби та пункт управління, а також 5 складів боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 590 окупантів, 16 танків, 14 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 2 засоби ППО, 5 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 31 автомобіль та 3 одиниці спеціальної техніки. Разом з тим Україні вдалося повернути 3 дітей віком 14-15 років з тимчасово окупованої території та з РФ. 2 дівчини та хлопець вже повернулися до своїх сімей. Попереду на них чекає реабілітація, а також підтримка психологів та юристів. Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. Минулої доби окупанти вдарили балістикою по Запоріжжю та території між Сонячним та Володимирівським. Не полишали в спокої загарбники і прифронтові населені пункти. Внаслідок артобстрілу Оріхова поранення отримав 49-річний місцевий житель. Наразі чоловік у медзакладі та отримує необхідну допомогу від медиків. Військовослужбовці РФ здійснили 7 РСЗВ обстрілів Новоандріївки, Малих Щербаків та Павлівки. 11 БПЛА атакували Гуляйполе, Новоандріївку, Новодарівку, Ольгівське, Степове і Малі Щербаки. 6 ворожих авіаснарядів прийшлися по Оріхову. На тимчасово окупованих територіях Запорізької області місцеве населення тотально проігнорували вибори. І хоч ворог намалював собі 68% явки від незрозумілої кількості населення, реальні показники в рази менші. Нагадаємо, так зване голосування тривало 11 днів, і окупанти з автоматами обходили будинки тамтешніх. Наразі, за даними Центру національного спротиву, окупаційна влада перевіряє бюджетників, котрі проігнорували фарс Кремля.
Тепер окупаційна адміністрація перевіряє бюджетників, які не пішли на вибори. Зокрема, вимагають надати списки тих, хто був у період виборів на лікарняному чи у відпустці, підозрюючи мешканців у саботажі. Тим часом у Маріуполі помітили 19 траків з БМП та іншою гусеничною технікою, яку ворог перекидає на Бердянський напрямок. Остання така велика колона спостерігалась понад місяць тому перед відступом росіян з Урожайного. В той же час стало відомо, що на тимчасово окупованій території нашої області у росіян бракує пального. Вже кілька тижнів окупанти не можуть вирішити проблеми із постачанням палива на окуповані території, в тому числі у Бердянський район. Крім того, після виборів на ТОТ різко зросли ціни як на бензин, так і на дизель. На Мелітопольському напрямку триває наступ ЗСУ. В результаті штурмових дій наші воїни мають частковий успіх в районі Роботиного. На відео українська авіація потужними ударами вражає американською авіабомбою позиції загарбників біля 5 хаток. Аби відбити втрачені позиції, військові РФ перекидають підрозділи з числа колишніх ув'язнених на проблемні ділянки фронту. Зокрема, для підтримання інтенсивності бойових дій з міста Маріуполь в район Ільченкового, що на тимчасово окупованій території Запорізької області, окупанти надіслали близько 200 колишніх ув'язнених з метою створення штурмових загонів для захоплення Роботиного. Аналогічні заходи з переміщення до 120 колишніх ув'язнених проведено з Луганська до Мелітополя. Колишні зеки тут використовуються окупантами для так званих м'ясних штурмів. Півтора роки в окупованому селі Солодка Балка прожило подружжя Микола та Валентина Мельники. Тримали велике господарство, чекали визволення рідного краю від ворога. До обласного центру переїхали цьогоріч влітку, коли через бойові дії залишатися вдома стало вкрай небезпечно. Про те, як протрималися у неволі та як з місцевими жителями поводились окупанти, розповіли журналістам МТН. Із села Солодка Балка до обласного центру мельники переїхали не разом. Дружина – на початку літа, а чоловік – 2 місяці по тому, коли вдалося розпродати худобу. Спочатку жили у дітей, згодом винайняли квартиру. До війни я проживала в місті Токмак, а чоловік проживав на дачі село Солодка Балка. Ми там тримали велике господарство в селі. От, я працювала в дитячому садку вихователем. Почалася війна, я переїхала до нього в село, так як закрилися дитячі садочки. От, наш дитячий садок став працювати, завідуюча пішла на колаборантство, відкрилася, а я не стала працювати, переїхала в село до чоловіка. Невеличке село Солодка Балка розташоване у 13 кілометрах від Токмака, до Оріхова – 20 кілометрів. До Роботиного, де тривають бої, – близько 10. Місцевих жителів тут було трохи більше 150. Нині – жодної людини. Окупанти перетворили поселення на воєнний гарнізон, каже подружжя. В кожній хаті були практично. Там, де люди повиїжджали, ми довго там залишалися. Були обстріли, ми ховалися у підвалах. Так біля нашої хати в один день було 13 вирв великих. Потім я уїхала, чоловік ще там 2 місяці проживав сам. 31 липня його, ще 3 його, таких як він, пожилих чоловіків, забрали у Васильівку на підвал. Ні, приїхали, спрашують, кого син Запорожжя? Кажу, в мене. Ого. Вони хватають це, багажник і Васильівку. Руки на коліна, скотчем обматують, о, там динамо стоїть і стоком. Хто здає позиції? Я кажу, а хто здає позиції? Кажу, нема цивільній связі, нема нічого. Хто може здавати позиції? Заходять, то 2 чоловіка, давай до стінки, ноги пшири, не обворачуватися. І почалося палками бити по ногах. Бачило подружжя й те, як у селі рік тому проходив так званий референдум щодо приєднання Запорізької області до Російської Федерації. Це були вибори без вибору, каже подружжя. У його організації брали участь і місцеві жителі, яких мельники добре знають. Наші прокопівські люди, яких ми знаємо, приїхали до двору машиною своєю. І був представник окупірованої власті, навірно, з автоматом стояв. От, і отак вони витягують бюлетень. От, не ховаючись, чоловік повинен був поставити хрестик, що він за Росію, розумієте? Якщо б він не поставив це, то
були б великі наслідки, проблеми були б, понімаєте? Виїхали з рідного села, коли через бойові дії залишатися там стало неможливо, кажуть мельники. Їхнє помешкання було суттєво пошкодженим і непридатним для проживання. Їхня авіація літала над будинком. Самольоти, вертольоти, їхня техніка мимо двору їздила. Дуже багато були їхньої техніки. І Урали, і танки, і БТРи. До токмацького хабу подружжя прийшло за гуманітаркою, а також поспілкуватися з фахівцями мобільної бригади благодійного фонду «Восток-СОС». Якщо казати про питання, з якими вони звертаються, то, звісно, це найперше – це пошкоджене та зруйноване майно, як це оформити, як подати заяву в дію. Це певна психологічна допомога, звісно. Якщо ми говоримо про гуманітарну допомогу, то вона відбувається в рамках фонду. Фонд надає цю допомогу у вигляді таких наборів, як продуктові та гігієнічні набори. Валентина та Микола Мельники сподіваються, що незабаром повернуться додому і розпочнуть жити наново у рідній Солодкій Балці, краще від якої місця не знають. Також з нетерпінням чекають на перемогу Збройних сил України, які зараз мають успіх на Токмацькому напрямку. Там на визволення в очікуванні й інші населені пункти. Ольга Ларіонова, телеканал МТМ. У Заводському районі триває переобладнання підвалів у закладах освіти у найпростіші укриття. Для цього був розроблений проєкт, який передбачає наявність у такому приміщенні штучної системи вентиляції, сучасної протипожежної системи, а також як мінімум два виходи. Який вигляд мають оновлені укриття, бачили наші журналісти. Такий вигляд зараз має найпростіше укриття в одній зі шкіл Заводського району. Ремонт тривав близько 2 місяців і завершився у грудні минулого року. Тут, зокрема, встановили систему штучної вентиляції приміщення. Завдяки цьому в укритті зможе комфортно перебувати до 50 людей. В нашому найпростішому укритті було відремонтовано стелю, було відремонтовано стіни, потім їх було пофарбовано, встановлено 2 залізних дверей. Також нам поміняли електропроводку і встановили світильники сучасні на стелі. Аналогічний ремонт укриття вже місяць триває і в іншій школі району. У приміщеннях вже заштукатурили стіни та зробили стяжку підлоги. В планах – замінити електрику та підвести воду. Окрім цього, встановлять і металеві захисні пластини на вікна, аби вберегти людей від вибухової хвилі, уламків з вулиці та від трощення самого вікна. Ремонт триває в 2 кімнатах і 1 кімната виділена для санітарними нормами, туалети, вода не буде зберігатися технічно в такому плані. 2 виходи заплановано на різні сторони будівлі, щоб можна було виходити. Будуть встановлені металеві двері антистресові, які не мають ручки, щоб можна було вийти дітям особливо. Тим часом в іншій школі триває підготовка до капітального ремонту укриття, розрахованого на 75 людей. Своїми силами співробітники школи та батьки вже виконали косметичний ремонт переміщення. Зашпаклювали та пофарбували стіни, в одній з 3 кімнат поклали кахлі, а також встановили додаткове освітлення. Капітальний ремонт має початись наприкінці цього року. Протягом цього ремонту буде виконані роботи по відновленню санвузлів, буде встановлено 2 туалети, буде встановлено умивальник, буде виконані роботи по відновленню каналізації, для того, щоб стікала вода, буде відновлена примусова вентиляція, буде зроблений ремонт підлоги, буде покладений кахель, буде встановлені двері. Всі ці укриття були проінспектовані ще минулого року. Загалом спеціальною комісією було обрано 11 підвалів, які можна переобладнати в найпростіші сховища. Кожне з них повинно мати систему штучної вентиляції, 2 обов'язкових виходи, а також сучасну протипожежну систему. На засіданнях сесії Запорізької міської ради депутатами ухвалено рішення виділити на капітальні та поточні ремонти найпростіших укриттів з місцевого бюджету 6 мільйонів гривень, з державного бюджету 2 мільйони гривень. Загалом на проведення ремонтів виділено 8 мільйонів гривень. Для облаштування укриттів в закладах освіти було придбано аптечки, електричні ліхтарі, вогнегасники, сокири, ломи, кувалди, меблі, ємності для питної води, виносні баки.
Загалом для облаштування укриттів в Завадському районі з бюджету виділено 10 мільйонів гривень, 8 з котрих виділила міська рада. На ці кошти придбають усе необхідне для комфортного перебування людей у сховищах. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ. В Запоріжжі продовжується ремонт водостічних систем. Зокрема, в Хортицькому районі водовідвід, що пролягає по вулиці Світлі, з роками значно зносився. Всередині утворилися засмічення, а на стінках з'явилися тріщини. Спочатку підрядники виконали телеінспекцію, прочистили трубу та встановили нову з полімерних матеріалів. Як здійснюють ремонт водостоку сучасними методами, бачив і наш Вадим Сорвін. Асфальтне покриття по вулиці Світлі, що у Хортицькому районі, значно просіло через пошкодження дощового водостоку. Система тут не ремонтувалась майже 40 років, і без термінового втручання існувала загроза провалу проїжджої частини, кажуть фахівці. Аби виявити джерело протікання у трубах, розкопувати дорогу не стали. Підрядники використали сучасне обладнання та виконали телеінспекцію за допомогою робота. Ми проводимо роботу без розриття дорожнього покриття, так званим методом санації. Цей метод включає в себе спочатку телеінспекцію, тобто фіксація стану мережі зливової каналізації. Підрядна організація використовує для цього автоматизований робот, який здатен проходити весь колектор зливової каналізації і здійснювати відеофіксацію, відеосйомку стану всієї мережі по колу з будь-якого ракурса і оцінити вже ступінь її непригодності. Після оцінки стану труб зливової системи підрядники розпочинають ремонт 70-метрового водовідводу. Для цього у стару пошкоджену бетонну трубу затягують нову з еластичного матеріалу. Далі працюють нагрівальні машини. Рукав під ультрафіолетовим випромінюванням полімеризується, після чого твердне і щільно з'єднується з трубою в одне ціле. Він стає міцним, він стає дуже твердим. Робиться капсула, як всередині труби, і це дозволяє нам не розривати дорожнє покриття, це дозволяє нам не порушувати цілісність дороги. Фахівці розповідають, метод санації є найбільш перспективним у ремонті зливових водостоків, адже дозволяє не тільки уникнути затратних земельних робіт, а ще й виконати заміну труб у стислі терміни. Взагалі санація запікання рукава проходить близько 4-5 годин. Якщо гарна підготовка, то нештатних ситуацій не повинно бути. Підрядники вже завершили ремонт водостоку на проспекті Металургів. Також цьогоріч планують реконструювати такий самий об'єкт на перетині проспекту Соборного та вулиці В'ячеслава Зайцева, який теж потребує реконструкції. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, Роман Котляр, телеканал МТМ. Більш ніж 530 мільйонів гривень плата за землю заборгувала орендарі ділянок комунальної власності. У Запоріжжі таких недобросовісних підприємців понад півтисячі. Аби залучити кошти до бюджету, міський департамент правового забезпечення проводить з такими орендарями претензійно-позовну роботу. Іноді борги сплачують ще до суду, одразу після отримання претензії, кажуть фахівці. Протягом 2023 року орендарями добровільно вже сплачено до бюджету міста понад 11,3 мільйони гривень. В інших випадках, коли добровільно не вдається врегулювати даний спір, готується позовна заява і подається вона до суду. Протягом 2023 року департаментом правового забезпечення підготовлено та подано до суду понад 30 позовних заяв на загальну суму 18,3 мільйони гривень. Також департамент правового забезпечення співпрацює з органами прокуратури. Силові структури залучають тоді, коли земельні ділянки використовують без відповідних документів. Таку роботу продовжуватимуть і надалі, адже плата за землю є одним з основних джерел наповнення міського бюджету, що є вкрай важливим, особливо в умовах воєнного стану. Протягом поточного року судом, господарським судом Запорізької області розглянуто вже 12 судових справ і стягнуто до бюджету міста понад 31 мільйон гривень. Взагалі судова практика Верховного суду за цим напрямком склалася на користь органів місцевого самоврядування. Затримання водія, що підробив свідоцтво про реєстрацію авто та викриття нарколабораторії в одному з районів міста. Про це та інші події в нашому короткому відеодайджесті. Днями на блокпосту інспектори зупинили транспортний засіб Volkswagen Caravelle. Під час перевірки документів патрульні виявили у водія свідоцтво про реєстрацію авто з ознаками підробки. На місце події охоронці порядку викликали слідчо-оперативну групу.
В орендованому приміщенні облаштував нарколабораторію, де виготовляв у особливо великих розмірах психотропні речовини. Кіберполіцейські отримали інформацію, що так званий підприємець замовляє доставку предметів, які можуть використовуватись для виготовлення наркотичних засобів. Для прикриття незаконної діяльності зловмисник оформив підприємство з виробництва харчових продуктів. У результаті обшуку поліцейські виявили докази щодо ведення наркобізнесу. За таку діяльність зловмиснику загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. За добу на території області рятувальники ліквідували 10 пожеж в екосистемах. Для приборкання займань залучили 13 одиниць техніки та 55 надзвичайників. Вогнем заподіяно шкоди на навколишньому природному середовищу на загальній площі 0,5 гектара. Представники запорізького бізнесу запрошують приєднатись до програми «Євідновлення». Підприємці, які здійснюють будівельні роботи чи продають будматеріали, можуть взяти участь у відновленні пошкоджених будівель за державною програмою «Євідновлення». Наразі в Запорізькій області вже понад 30 представників бізнесу долучилися до проєкту. За запитом містян, які отримали компенсацію від держави, вони зможуть використовувати відповідні види робіт за прямими договорами. Для того, аби стати учасником програми, необхідно зайти на портал «Дія» та обрати послугу, приєднатися як бізнес, заповнити усі необхідні дані та обрати тип точки продажу будматеріалів. Майстер-класи, купання в басейні та активності з аніматорами. Таке свято днями влаштували для підопічних служби у справах дітей. Організувала захід міська рада спільно з Центром психологічної підтримки та громадською організацією «Білуга.ua». На розважальний івент запросили понад 200 дітей Запоріжжя. Як це було та про враження малечі розповість Єлизавета Швайко. Веселу музику та разом з казковими героями так розпочинається веселе свято для дітей. Доки одні розважаються запальними танцями, інші взялися за творчість. Під супроводом майстрині діти створюють різнокольорові іграшки. Робимо такі веселі стукалки, вони отак от у нас весело стукатять, дітям дуже подобається. Тим паче, що головне обрати кольори, головне приклеїти так, як їм подобається. І на згадку про сьогоднішній захід у них залишиться отака цікава штучка. На локації також є контактний зоопарк, де живуть альпаки, овечки та барани. Тут дітлахи мали змогу погратися з тваринками та погодувати їх. А от для любителів активного відпочинку організували спортивну локацію в басейні, де з малечою займались тренери. Я сьогодні плавав в теплому басейні, потім заходив в холодний, мені там не подобалося. В основному я на батутах пригав. І там танцював. Мені дуже сильно подобалось. Локацію для проведення заходу надали Центр психологічної підтримки та громадська організація «Білуга.ua». Також під час свята малечу пригощали різноманітними ласощами. Ми предоставляємо цю локацію. Також у нас будуть подарунки для кожної дитини. Ми харчуємо сьогодні дітей. Водичка, смачний чайок, будуть персонально їжа для кожної дитини. Наша велика команда тут всіх дуже рада бачити. Тому такими зусиллями ми робимо свято для наших дітей. Загалом на святі зібралися понад 200 дітлахів різного віку. Такий захід організували спільними зусиллями департаментів і управлінь міськради, поліції, а також громадської організації «Білуга.ua». За ініціативи виконуючого обов'язки міського голови, секретаря Запорізької міської ради Анатолія Валентиновича Куртєва, за підтримки Центру психологічної підтримки та громадської організації «Білуга.ua», ми знаходимося в такому чудовому місті. Тут різні локації, підключилися наші структурні підрозділи департаменту міської ради, частині аніматорів, служба у справах дітей, департамент охорони здоров'я, управління транспорту. Запросили сьогодні дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які знаходяться під опікою. У нас сьогодні тут два дитячих будинка сімейного типу, які повернулися з-за кордону, і сім'ї, які опинили складних життєвих обставинах. Як зазначають представники міської влади, такі заходи для дітлахів планують проводити регулярно, аби хоч трохи відволікти їх від реалій сьогодення. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Державне агентство розвитку туризму оновило перелік туристичних магнітів України. До розширеного списку увійшло 170 визначних місць з усіх 25 регіонів України, в тому числі і Криму. У трьох східних областях, які наразі є частково окупованими та перебувають під постійними обстрілами, налічується 20 туристичних магнітів. Зокрема, у Запорізькій їх 5. Це національний заповідник Хортиця, обласний краєзнавчий музей, Кам'янське городище, столиця Київського царства, музей заповідник садиба Попова та історико-археологічний заповідник Кам'яна могила. Останні три магніти наразі під окупацією. Саме на сході та півдні, які найбільше страждають від агресії РФ, знаходиться майже чверть зруйнованих туристичних магнітів з-поміж тих, які ми визначили у 2021 році. Ці дестинації якнайкраще презентують нашу історичну, культурну, архітектурну, релігійну спадщину і для самих українців, і для іноземців, яких будемо раді запросити після перемоги. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.